Доброго дня! Вас вітає дитячий садок номер 4 міста Одеси і я, його вихователь Світлана Миколаївна. Дуже часто у заняттях з дошкільниками ми використовуємо лего-конструктор. Коли діти грають з лего, в них розвивається пам'ять, уява, мислення, а також мілка моторика рук. Сьогодні я хочу запропонувати декілька ігор, які допоможуть дитині оволодіти елементами грамоти. Перша гра – голосні звуки. Беремо цеглинки жовтого і червоного кольору. Наприклад, ми вчимо дитину виділяти голосний звук А із ряду голосних звуків. Даємо дитині інструкцію. Коли ти почуєш звук А, візьми червону цеглинку. Коли ти почуєш інший звук, візьми жовту цеглинку. Для того, щоб зрозуміти, чи усвоїла дитина вашу інструкцію, дайте таке запитання. Коли ми беремо червону цеглинку? Коли я почую звук А. А коли ти береш жовту цеглинку? Коли я почую інший звук? Починаємо будувати пірамідку. Голосно промовляйте звуки. А. Яку цеглинку береш? Червону. О. Яку цеглинку береш? Жовту. У. Яку цеглинку береш? Жовту. А. Яку цеглинку береш? Червону. І. Яку цеглинку береш? Жовту. А. Яку цеглинку береш? Червону. Наступного разу дайте дитині, щоб вона збудувала таку пірамідку самостійно. Як тільки дитина навчилась розрізняти голосні звуки, переходимо до гри номер 2. В ній пропонуємо дитині розпізнавати приголосні звуки, тверді і м'які. Для цього нам знадобляться цеглинки зеленого і синього кольору. Спочатку ми будемо розпізнавати парні приголосні П, Пі. Дитині показуємо, що звук П в нас твердий, тому ми його обозначаємо синьою цеглинкою. А звук П в нас м'який, тому він буде обозначатись зеленою цеглинкою. Починаємо гру разом з дитиною. Промовляємо П. Яка цеглинка? Синя. П. Зелена. П. Синя. П. Зелена. П. Зелена. П. Зелена. П. Синя. П. Синя. Для того, щоб закріпити, ми дитині запропонуємо прочитати цю пірамідку. Показуй пальчиком і називай. На синю дитина називає звук П, твердий, а на зелену – м'який. П, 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 П. Тепер нам треба збудувати пірамідку, щоб в ній були всі приголосні звуки – і тверді, і м'які. Запропонуйте дитині, коли ти почуєш твердий звук, став синю цеглинку, коли м'який – зелену цеглинку. І так починаємо. Б – синя, П – зелена, В – зелена, Ш – синя, С – зелена, Л – зелена, П – синя, З – зелена, К – синя і так далі. Грайте із задоволенням і будьте здорові!